Сам утік до Росії, а своїх бандитів-посіпак залишив у Києві. Мріяв, що колись росіяни захоплять столицю, ті підтримують окупантів. СБУ знешкодила банду злочинців, якими з Росії керував екс-нардеп від ОПЗЖ Ілля Кива. Силовий осередок входив до громадського об'єднання «Патріоти за життя». До втечі нардепа в обійми Путіна ці так звані патріоти влаштовували провокації на масових заходах у Києві. А ще охороняли верхівку ОПЗЖ. За даними слідства, до складу банди входило щонайменше 12 молодиків, причетних до кримінальних кіл. За задумом екс-нардепа, учасники банди мали залишитися у Києві для підтримки окупантів у разі захоплення регіону. Проте після втечі Киви його поплічники вирішили організувати наркобізнес для одержання додаткових прибутків. Встановлено, що вони налагодили виробництво і збут оптових партій амфетаміну на Київщині. У межах кримінального провадження за частиною 2 статті 307, а це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів, планується повідомлення про підозру організатору і учасникам злочинної групи. А також буде обиратися запобіжна міра у вигляді тримання під вартою. Крім того, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації незаконних дій зловмисників.